запрошуем на ринг к финальному двобою. Зустрінемося, звичайно, двоє. Один переможець, один переможний. І першим на ринг виходить Олександр Луначевський! Майстер спорту України з душу зайде. Багатократний чемпіон України з душу зайде. Срібний призер чемпіонату Європи. Супротив! Супротив нього сьогодні вийде хлопець. Ну, він на 3 роки молодший. Чи дасть йому пору, зараз ми дізнаємось. Проти Олександра Луначевського на ринг виходить Вадим Ходецький! Майстер спорту України з душу ЗНД, чемпіон України з душу ЗНД, багаторазовий чемпіон та переможець фіналів Кубку України. Різниця у вазі 1 кілограм з суперником. І ваше фінальний поєдинок вагової категорії 75 кілограмів, 16 віців, 16 регіонів. І ваше перший раунд. Сань, не вызывай на стычку, дай! Сань, не вызывай на стычку, дай!
один на користь Вадима Ходацького. Чекаємо другий раунд. Ледве на середину майданчика. Другий раунд. Центр майданчику. Третій. Фінальний раунд нашого сьогоднішнього вечора, наших змагань. Держать!
все-таки работает. Давай, Санька, заводи. Оп, расслабился плечи. Підтримуй до атлетів. Справжні монстри витривалості. Четвертий поєдинок за сьогоднішній вечір. Yeah.
Чесне, почесне друге місце Вадима Ходецького. Поаплодуйте, будь ласка, людина, яка програла у цьому фінальному поєдинку. Вадим Ходецький! Ну і третю сходинку розділили між собою Василь Галич з Лунків і Сергій Яропут. Поаплодуйте, будь ласка, Сергій Яропут. Та Василь Галич. А ви, хлопці, Сергій Галич та Сергій Яропут. Ці чотири бійці, які зустрілися спочатку у фіналі, ну а потім у фіналі у неймовірно складному поєдинку Олександр Луначевський переміг Вадима Ходецького і став чемпіоном! Подарунки від Форекс-трендеру для наших переможців. За перше, за друге місце, звичайно, подарунки від партнерів. За почесне третє місце. Друзі, підтримуйте, будь ласка, підтримуйте. Вони цього заслужили. Вони билися весь вечір. Форекс-тренд – вибір чемпіонів.